привіт! Мене звуть Адріана Рибак, і сьогодні мені випала честь побалакати з організатором медіафоруму. Тож, прошу вітати, Остап Процик. Дуже приємно. Найближчим часом буде відбуватися другий медіафорум. Скажіть, будь ласка, зважаючи з попереднього досвіду, от як медіафорум повпливав на розвиток журналістики в Україні? Форум має на меті побачити, що відбувається, зрозуміти, куди ми рухаємося, і, можливо, дещо навчитися. Він впливає насправді на кожного учасника так, як собі учасник це захоче. Якщо людина приїжджає і вона здобуває інформацію, а власного розвитку це може значити дуже багато. Цього року ми обирали такі теми, які станом на сьогодні, на нашу думку, є найбільш актуальними для українських медіа. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чим відрізняється ситуація саме в журналістиці в спокійний час і воєнний? Є агресія проти нашої країни. За останні понад 20 років не те, що журналістика, в принципі, наша держава не мала такого досвіду, тому всі мусять дуже швидко вчитися. Зараз ситуація вимагає того, щоб преса дуже і дуже багато інформувала про війну. Та саме інші теми, які є важливими для нас на цьому форумі. Медіа, вільна преса і корупція – це такі антагоністи. Як на рахунок, наприклад, особливо молодих спеціалістів, журналістів, які просто бояться висвітлювати правду, що ви їм порадили? Вчитись. Перш за все, для себе зрозуміти, чи це моє, чи це є моє покликання. Час на життя нам виділений певний, короткий, треба його проводити максимально відповідно до свого покликання. На форум запрошено дуже багато таких доволі поважних людей. Я хочу спитати, чи важко було їх зібрати всіх разом, і чи відомі люди якось сприяють розвитку подібних заходів? Було непросто, тому що багато, зокрема, журналісти, які працюють з воєнною тематикою, працюють в гарячих точках. А відповідаючи на питання, чи сприяють вони форуму, безперечно, якщо тут збирається велика кількість людей, яким є щось сказати на тему медіа, то це добре для медіафорум. Це річ, якою я зараз живу, разом зі своїми друзями, партнерами. Зібрались люди, які люблять організовувати події, тобто це треба теж специфічно мати бажання робити такі великі події, які насправді складно є робити. І які люблять, як наслідок, вийшов медіафорум Львові. Добре, дуже дякуємо за ваші зусилля. Дякую за те, що приділили увагу. Дякую, бажаю гарантію. Thank you.